Сказки не это сам. Давайте. Давайте. Ой, мои хорошие. Юрий Николаевич. О! Люди відгукнулися з таким ентузіазмом, і від нас сонечко сьогодні усміхалося нам для того, щоб, ви подивіться, і дітки працюють. І в нас дуже багато чисельний такий двір, і розумію, що ми йдемо все-таки в європейську державу, і дуже б хотілося, щоб у кожному будинку були такі активні мешканці, які виходили, працювали.